Я хотів би сьогодні з вами поговорити на одну тему. Для мене вона не нова, і для вас теж. Але в цей період я її трошки осмислював по-іншому. І цю тему я назвав «Діяльність чи бездіяльність» або «Як бути ініціативним». І основою цієї теми я взяв євангелиста Марка, і ми зачитаємо два фрагменти із Марка, значить, Марка, 3 розділ, з 13 вірша. «І він вийшов на гору і покликав, кого сам хотів. Вони ж приступили до нього, і визначив він 12, щоб з ним перебували, і щоб посилати їх на проповідь, і щоб мали вони владу вздоровляти недуги, вигонити демонів». Брати, ми знаємо, що Ісус справу спасіння він міг виконати самостійно. Але Господь з самого початку вирішив діяти через нас, через людей. І коли Христос прийшов на землю, виповнився час його виходу на служіння, він вирішив обрати собі 12. Ці події відбуваються на горі, і ми знаємо, що дуже багато визначних подій теж відбувається на горі. Кальвіністи дуже люблять цей 13-й вірш. Вибрав, кого сам хотів. Можна подискутувати на цю тему, але сьогодні в нас трохи інша тема. І я хотів би сфокусуватися на навіщо він це зробив. Значить, причини вибрання учнів. Перше, написано, що він вибрав їх, щоб вони з ним перебували. Ісус хотів, щоб з ним хтось перебував. Перш ніж вони щось будуть робити, перш ніж вони підуть на проповідь, вони мають перебувати з Ісусом. Звичайно, це дуже велика тема, навіщо Ісусу, щоб з ним хтось перебував. У Білі Грема навіть є такий вислів, що не впадає в дерзість, скажемо, що до створення світу Бог був самотній. Але Ісус прийшов на землю, і Він вибрав учнів, щоб вони з ним перебували. Знаєте, так добре перебувати з Ісусом, коли немічні вздоровлюються, коли хліби примножуються, і риба теж примножується, коли Царство Боже розширюється. Добре бути з Ісусом. Але Ісус покликав їх, щоб вони були з ним постійно. І навіть коли він був в Гефсиманії, Гефсиманія, тягар, Ісусу тяжко, маслобойня, він каже, Яків, Петро, це найкращі учні, будьте зі мною, хоча б одну годину, бодьте зі мною. І що написано, що вони? Вони угоризонтались, глаза їх отяжелели, і вони дрімали. І перша задача, чому Ісус вибрав учнів, щоб вони з ним перебували. Коли тебе і мене покликав Ісус, дуже важливо, щоб ти перебував із Ісусом. Є така приказка, з ким поведешся, від того і наберешся. Коли ти перебуваєш з Ісусом, ти мимоволі від нього перетягуєш на себе якісь риси. І ці риси Ісуса, вони переходять на тебе, ти починаєш жити вже іншими якостями, тому що ти під спілкування з ним береш саме найкраще. Друге, навіщо Ісус обрав учнів, це посилати їх на проповідь. І це переплітається з першим, тому що ти, коли з кимось перебуваєш, тобі хочеться про цю людину розмовляти, тобі хочеться про нього розказувати. І коли в тебе є спілкування з Ісусом, ти весь час хочеш з кимось про це поділитися, комусь про це розказати. Коли ти з Ісусом не перебуваєш, то ти штучно можеш щось із себе вичавити, можеш щось розказати, але на самом ділі ти не зможеш поділитися тим, чого ти не маєш. Якщо тебе відносин немає з Ісусом, то відповідно ти з ним і не поділишся. І третій момент, який мене теж дуже приваблює, це коли Ісус дає завдання щось робити, він обов'язково дає ресурс. І щоб це завдання було виконане. І тут написано, щоб мали вони владу виганяти демонів і вздоровляти недугів. Я таку історію пам'ятаю з дитинства. Коли ми з батьком йшли, їде така машина велика, КРАС називається, і стоїть
поліцейські, тоді ще були міліціонери, ГАІ. І поліцейський такий маленький, а машина така велика, і паличка в нього ще менша. Він махає і зупиняє машину, і ця машина зупиняється. І я, ну, по-дитячому кажу, ну, як так? Чому? Тобто, якби така маленька людина і зупиняє таку велику машину. А батько мені каже, ти повинен подивитися йому на плече, подивись йому на рамена. І там ти побачиш ознаки влади. Ця людина наділена владою. І машина зупиняється, тому що вона бачить, що ознаки влади, і підчиняється цьому. І послання каже, що не вінчувається той, хто незаконно береться до якоїсь справи. Ми можемо почитати про сім синів Скеви, коли вони хотіли виганяти демонів, і ми знаємо, чим ця історія в них закінчилася. Так само, як, знаєте, в футболу недавно, ми ще ж іде чемпіонат Європи, це як в футболі, коли ти забив гол і не по правилах. Знаєте, є така штука в футболі, ВАР називається, вона там вже ти, ну, я, мене завжди дивують ці футболісти, вони забувають гол, вони стільки емоцій видають, вони вже спотіли, вони вже там викнуться, а здається, що все задарма. Знаєте, вони там арбітр, віртуальний арбітр показує, що було там 2 міліметри офсайду. І все, друзі. Це перша частина. Друга частина – це кінець євангелиста Марка з 19 розділу. Мушу вам зазначити, що Марка з 9 по 20 розділ мають текстуальні проблеми, але, ну, хто вивчає писання, він знає. Можливо, хтось з вас читав про це. Але я сьогодні будую свою ідею, що весь текст Марка, він согласний з усім тим посланням, яке хоче передати нам Марк. І з початку до кінця воно все йде в одному контексті. Отже, Марка, 19 вірш. «Господь же Ісус по розмові з ними вознісся на небо і сів по Божій правиці. І пішли вони, і скрізь проповідували, а Господь їм допомагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводили. Амінь». Це останні вірші з цього знаменитого Євангелія, найкоротшого. Ісус по розмові з ними вонісся на небо і сів по Божій правиці. Чи не бачите ви тут суголосності із вірша 19-20, із віршем 14-15 в третьому розділі? Єдина відмінність, яка тут є, що в 14-15 розділі Ісус перебуває з ними, і вони з ним, а 19 розділ Ісус уже вознісся, і Ісуса поруч немає. Ісус возноситься на небо, і що роблять учні? Вони опускають руки і кажуть, все, Ісус вознісся, ми йдемо додому, ми не знаємо, що робити. Ні, учні проявляють ініціативність. Вони йдуть проповідувати, і Бог наділяє їх владою. Є багато позабіблійних відповідає, що тров віннію, деякі інші апостоли пішли на схід. Андрій, якого називають первозваним, просунувся аж на гори Дніпровські, але фактологічного матеріалу не вистачає, ми точно не можемо сказати, але така теорія є. І Господь супроводжував їх чудесами і ознаками, і вони скрізь без Ісуса фізичної присутності, вони проявляли ініціативність. Друзі, чому потрібно говорити про ініціативність? Чому ця тема на сьогоднішній час дуже важлива? Є дві причини, які обумовлюють це. Перша причина – це радянське минуле. Хто із вас народився в Радянському Союзі? О, і є такі архетипи, я теж з вами. Я назву декілька причин. Знаєте, що в Радянському Союзі була така поговірка «ініціатива наказуєма». Тобто ініціатива карається. І це роками вставлялося в мізки людей для того, щоб люди не були ініціативними. І ініціатива втрачалася. Плюс до цього ще була така штука, як називалася «зрівнялівка в зарплаті». І от скільки би ти не працював,
скільки ти, що б ти не робив, зарплата була, вона контролювалася владою, і зарплата була приблизно одинакова на всіх рівнях. Тобто гірше ти робиш роботу, краще ти робиш роботу, ти все одно получиш одну і ту саму зарплату. І я не знаю, як, ну, хто звідки, але в Києві я часто наблюдав таку картину, коли там прорвало каналізацію і, чи там трубу, і приїжджає команда ліквідаторів, чоловік 10. І один там риється в ямі, а 9 стоять навколо ями. Там, знаєте, в кожного свій статус. Там головний інженер, заступник інженера, заступник заступника інженера, інженер по охороні праці. Їх можна там на 5 аварій вислати, розумієте, щоб вони справились. Але вони там риються, роблять, і це не завжди якісно. Їх немає стимулу зробити це швидко, щоб люди були з водою, щоб не заливало дорогу. Тобто їм абсолютно... І це радянське минуле. Слідуюча причина – це елементи традиційної релігійності. Друзі, не називаючи церков, і скажімо так, що традиційна релігійність є той, хто стоїть за алтарем, і той, хто стоїть перед алтарем. Є піп, є прихід, і ця, таке відношення, воно формує... Воно формує таке відношення, скажімо, я прийшов в церкву, поспівав, помолився, якщо потрібно, напружився, сказав якесь свідчення, поздоровався з братами і все. І на цьому моє служіння закінчилося аж до наступної неділі. Це в кращому випадку. А ще, як кажуть, до наступного великого свята. Тобто, і от ці елементи, вони не дають людині якби проявити себе. Тобто є ті, хто служать, і є ті, кому служать. Тобто, але мені подобається тут місіонерський концепт євангельський, який каже, що вся церква – це сцена для цього світу, а не сцена в церкві служить залу. І ці дві причини, вони, на жаль, обумовили те поняття, що поняття ініціативності, воно здевальвувалося, і люди дуже рідко її проявляють. Нам потрібно визначитися, що таке саме поняття ініціативність. Найпростіше визначення, яке ми можемо взяти, це... Перший крок у будь-якій справі. А перший крок, він трудний самий, він найтяжчий. Тобто найтяжче зробити перший крок. Якщо ви колись штовхали автомобіль, то ви можете зрозуміти, що найтяжче автомобіль штовхнути. Коли ти його вже штовхнув і він вже покотився, тоді вже набагато легше і простіше вже його штовхати, вже машинка поїхала. І, знаєте, є така поговірка, вона більше на сході. Муха казала, ми орали, а сама сиділа на коні. Тобто, і є таких багато у нас людей, тобто, які десь присасуються до якоїсь справи. Вони весь час якоїсь... Але на самому то примазались і... І крім слів, у них нічого немає. Тобто, якби муха казала, ми орали, а сама сиділа на коні. І друге визначення ініціативності – це спроможність продукувати і втілювати ідеї. Є люди, які ідеї продукують і виносять дуже багато ідей. Вони просто мега-носії ідей, але вони ці ідеї ніколи не втілюють. Тобто вони придумують, а давайте зробимо. І між тим, коли вони продукували ідею втіленням, взагалі ніколи цього не відбувається. Такі люди теж потрібні, і слава Богу за них. Але по-справжньому ініціативна людина – це повинна бути що дуже маленький проміжок часу. Між продукуванням ідеї і втіленням її в життя повинен пройти зовсім невеличкий відрізок часу. Тобто ти продукуєш ідею і її втілюєш. Є люди, які кажуть, що
Я це теоретично довести не можу, але на практиці це працює. Це дуже небезпечні люди. Лучше таких, якби, осторожно підходиться. І третє визначення ініціативності – це внутрішня спонука для зовнішньої діяльності. Ми можемо взяти приклад пророка Єремії. Він проповідував не в самі найкращі часи, і його зачасту не сприймали. І він уже сказав: все, я більше не проповідую цьому народу. З мене хватить. Дістали, там з ним знущалися над ним, все це. Але потім він пише, що вогонь в костях моїх настільки горить, що, що змушує мене це далі і далі робити. І не знаю, як у вас, але у мене це точно було, коли ти приходиш додому і кажеш: все, кохана, я більше цим не займаюся. Це нікому не потрібно. Це взагалі ніхто не сприймає. Зранку просинаєшся, ну що, рухаємось далі. Ну ти ж вчора казав, ти ж вів сім'ю настроїв тут на це все. А тут, ну все, вогонь, внутрішнє побудження, воно ніколи не дає вам застить на місці, і ви, у вас постійно буде цей вогонь, він буде рухати далі. Декілька людей, які назад, як навернуть. Декілька людей, які дуже мають відношення до ініціативності. Це професор Массачусетського університету Еліс Пол Торренс. Він, насправді, він займався, спочатку це психолог, він займався питанням вивчення стресів. А потім він переключився, і він дуже круту працю написав з приводу креативності і творчості. Хто з вас займається вихованням дітей або дотичний до шкільної освіти, дуже раджу, в нього дуже круті тести по виявленню творчості здібностей у дітей, по взагалі для дорослих, як розвивається творчість, як розвивається креативність. І ви всі знаєте, це Генрі Форд, один із найбільш креативних людей, який там перевернув в свій час індустрію промисловості. Він придумав таку штуку. Тобто він придумав конвеєр, це перше, що він зробив, конвеєрне виробництво. А друге, він замість штрафів і замість премій, він побудував таку кімнату відпочинку для персоналу, який обслужував конвеєр. І вони там сиділи, відпочивали, пили каву і отримували зарплату. Але тільки конвейер ламався, тільки він зупинявся, зарплата їм припинялася виплачуватися. Тобто люди були зацікавлені, щоб конвейер постійно працював. Тобто, казалось би, така задача, але він підійшов до неї, до її вирішення зовсім по-іншому. Друзі, декілька біблійно-богослівських засад, що таке ініціативність. Римлянам 5 розділ, 8 вірш. Та Бог показав, як сильно Він нас любить тим, що Христос помер заради нас, коли ми були ще грішниками. Звідси, друзі, я вивожу поняття ініціативності. Коли Адам зрішив, а ми всі з вами Адамовичі, то не земля ініціювала спасіння людства, а небеса ініціювали спасіння людей. Тобто ініціатива була згори, вона не була знизу. І слідуючий вірш – це Филип'янам, бо це Господь працює в вас, викликаючи вас прагнення і вчинки, бажані Йому. В синодальному переводі – і хотіння, і дійства. Тобто, якщо у вас є ініціатива, то Бог, коли дає задання, Він вас викликає це спонукання, Він викликає вас цей поклик до якихось дій, до якихось звершень. Ініціативність – це творче обдарування згори. Я вірю, що нема людини без дарів і талантів. У кожної людини, народженої згори, є дари і таланти. І наша задача – ці дари поєднати і направити в служіння. Тобто ініціювати, щоб цей дар він приносив користь.
не тільки там, скажімо, якщо ви там вчилися десь в біблійній школі, чи щось, то вам все время казали, що цей дар потрібно виявити, потрібно його розкрити, і потім уже якби цей дар застосувати. Слідуюче – це свобода волі. Тобто людина повинна, не можна сказати, будь ініціативним. Тобто ініціативна людина, вона або є ініціативна, або вона не ініціативна. Тобто не можна заставити людину щось ініціювати із примусу. Я це бачу по своїх дітях. Наприклад, коли дитина каже, там, тату, давай купимо морозиво. Тобто вона проявляє ініціативу, каже, давай купимо морозиво. Тобто, і коли я приїжджаю додому вечором, говорю, ти робив уроки? Ініціативи немає. Ініціативи не було. Все, це вільний вибір людини, вільний вибір. Ну, наша задача заставити, щоб діти проявляли цю ініціативу як батьків. Ну, на цьому прикладі можна. І все загальне священство. Все загальне священство, друзі, найкраще спостерігати церкві, дивитися історію церкви через спів. Ми колись з пастором сиділи з музикантами, і там у нас була бесіда, і я говорив, що до кінця третього століття вся церква, вона співала разом. Не було, скажімо, в церкві такого, що хтось окремо співає. Вся церква співала разом. І це принцип всезагального священства. Потім у 380-х роках Амросій Медіоланський, він відміняє цей спів, і він каже, щоб прихожани під час служіння не співали, даби своїм сіплим голосом не портячисти голоси пєння церковного хора. Потім з'являється Григоріанський хорал, потім з'являється поліфонія, і з одного боку це круто, тому що церква росла в професійному значенні, але з іншого боку втрачався принцип всезагального священства. І Лютер повертає принцип всезагального священства. Йому кажуть, ви погано співаєте, ви не так граєте. Він каже, а мені все одно, зате всі співають. І сьогодні, коли виключили світло, це було дуже, дуже круто, тому що всі співали. Всі чули, всі приймали в цьому участь. Ми колись тут були, коли тут вимикали світло, і ми теж співали тут без світла. Ще генератора великого не було, і весь зал співав, все було просто чудово. Всі приймають в цьому участь. Слідуюче – це ініціативна практика. Дуже багато людей не починають ніякої ініціативи із-за того, що вони бачать великі служіння, вони бачать великі звершення, і вони бояться. Вони кажуть, як я почну, в мене нема ресурсу, ви подивіться на них, у них там величезні об'єми, в них куча пасторів, в них куча ресурсу, куча людей заділено, апаратури. Хто я? Як я можу це починати? Але тут цікава фотографія, це погано видно, але це 27-річний Рейхан Бортке, він проповідує в Африці для 30-35 людей. Зачасту, коли ми чуємо це прізвище, то ми виявляємо собі величезні-величезні стадіони. Це по 120 тисяч чоловік. Це перша людина, яка заказала палатку в полі на 100 тисяч чоловік. Уявляєте? На 100 тисяч чоловік палатка, яка ставиться в полі. Ну, для нього спеціально це робили. Але він починав з малого. Тобто, і пам'ятаєте, перший клас, коли пішов, там такий віршик ми вчили, все починається з малого. Зернинки колос, з промінчика зоря, і Ленін теж свою дорогу теж починав із букваря. Прости, Господи, що ти скажеш, да, таке? Ну було, пам'ятаєте? Тобто, починай з малого, і Бог благословить тебе в великому. А деякі богослови стверджують, що краще вам залишатися в малому, і Бог вас благословить і так. Гарний приклад
спочатку з малого Ісус Христос. Він народився в Віфлеємі. Це немовля. І він ні до кого не приходив, приходили до нього. В 19-му році він помер в Бонкі, але його справа, Христос для всіх народів, продовжує жити і до сьогоднішнього дня. Слідуйся, фокусуйся на можливостях, а не на обмеженнях. Джим Торп, Олімпіада в Стокгольмі, 1912 рік. Дуже цікавий спортсмен, виходець із самого низу. Він не мав професійної спортивної підготовки. І перед самою Олімпіадою, перед самим виступом у нього вкрали обув, взуття. І 912 рік, 112 років тому, він йде на смітник і знаходить взуття. Мало того, що воно різного кольору, воно ще різне було за розміром. І він на одну ногу одіває 6 шкарпеток, а на другу ногу він одіває одну шкарпетку. І він стає дворазовим чемпіоном світу в п'ятиборії і в десятиборії. Він сфокусувався на можливостях, а не на обмеженнях. Тобто в нього було мільйон причин сказати, все, нереально. Тобто якби нема в чому виступати, немає взуття, немає того. Тобто, я ніяк не можу. І треба фокусувати, свій фокус направляти на можливості, а не на обмеження. Обмеження теж важливі, вони повинні бути. Коли нема обмежень, буває заносить. Але наш фокус повинен бути тільки на можливості. Як я пам'ятаю, як своїм малим, він пішов футбол займатися, і ми вчилися бити пенальки. І він з 10 раз 10 раз попав у штангу. Я говорю, уяви собі, ворота 7,42, штанга 12 сантиметрів. Казали б, можливості і обмеження. Я говорю, якби ти хотів, ти би туди ніколи не попав. І він всі рази він попадає в штангу. Буває такий, наверное, мантраж з переляку. Слідуйте, ініціюй конструктивно. І давайте побачимо, яку ініціативу проявляли учні на самому початку. Луки 9:54. Коли його учні, Яків і Іоанн, побачили це, і вони спитали: «Господи, хочеш, ми викличемо вогонь небесний, щоб знищив їх, як чинив Ілля?» Або Матвія 17, розділ 4 вірш. І звернувшись до Христа, Петро сказав: «Господи, як добре, що ми тут. Якщо ти хочеш, я поставлю тут 3 намети. Один для тебе, один для Моїсея, один для Ілії». Івана 21. Симон і Петро й каже: «Я йду ловити рибу». А решта йому: «Ми йдемо з тобою». Тож вони пішли і сіли в човен, але і тієї ночі нічого не зловили. Ініціативи так собі, я вам скажу. І нам зачасту в житті теж хочеться десь звести огонь на когось, поставити намети, десь там посидіти, відпочити, піти ловити рибу, згадати, забути все, щось почати старого. Але це ініціативи до Вознесіння. І ініціативи після Вознесіння. Дії 8 розділ, 14-15 вірш. Коли апостоли в Єрусалимі почули, що Самарія прийняла послання Боже, вони послали туди Петра та Іоанна. Прибувши в ту землю, Петро і Іоанн молилися за самарійських віруючих, щоб ті отримали Дух Святий. Тут вони в Самарії хочуть звести вогонь, і вони кажуть: «Давай спалимо те село, яке нас не приймає». Слідуючий, вони зводять вогонь, але вони зводять уже вогонь Святого Духа після Вознесіння. І, друзі, ініціюйте конструктивно. Ваші ініціативи повинні бути конструктивні. Не якісь абстрактні речі, якісь непідйомні справи. Придумайте конструктивні ініціативи і перевіряйте свою мотивацію. Мотивація в нашій справі дуже важлива.
І тут є прекрасна фраза Августина, який каже, що невеликі справи прославляють нашого Господа, а велика любов, з якою ці справи звершуються. І Бог очікує внутрішнього побудження відповідно до нашої ініціативи. І коли ми маємо побудження вірне і дієвість, то Господь благословляє цю ініціативу і хоче, щоб наша внутрішня сполука відповідала до нашої діяльності. І останнє, друзі. Чоловіче зібрання, День Батька 2024. Хто ти? Коли ми говоримо про ініціативність, ми порівнюємо себе із локомотивами і вагончиками. Ми, знаєте, як Павло писав до євреїв, по часу вам уже потрібно бути локомотивами, а ви все ще вагончики, яких ми тянемо, це новий переклад. По суті, вам ви вже повинні бути учителями, але ви ще п'єте молоко. Отак і тут, друзі. Давайте визначатися, хто ми. Є час, коли ти можеш бути вагончиком. Але чи не відставати від Божого графіку? Потрібно ставати паровозиком і тягнути. Буває, паровозик втомлюється, йому треба перепочити. Є час, щоб він постояв, відпочив і рушив до нових звершень. Отже, друзі, підсумовуємо. Ісус зібрав учнів і дав їм три задачі. Щоб вони перебували з ним, щоб вони пішли на проповідь і проповідували скрізь, і Господь допомагав їх ознаками і знаменами. Друзі, для нас сьогодні це виклик. Ми хочемо робити перший крок у будь-якій справі. Ми хочемо, щоб наші ідеї не тільки продукувалися, а вони і втілювались. Ми хочемо, щоб наша внутрішня спонука для зовнішньої діяльності теж була. І дуже прошу вас, починайте з малого, і Господь дуже зробить для вас велике. Фокусуйтесь на можливостях, а не на обмеженнях. І пам'ятайте, що конструктивна ініціатива вонсловінням свої побудження. Я вже казав, що коли опинилися в проблемі, то небеса ініціювали спасіння землі. Для цього на землю прийшов Ісус Христос, наш Господь. І ми побачили цю ініціативу, яку зрушили небеса. Вона була проявлена по відношенню до нашої грішної землі. Тоді, коли ми ще були грішниками. І на цьому вам моє щире, звитяжне, українське амінь.